Різдвяна атрибутика, ялинкові прикраси та різні витвори мистецтва. В комунальному закладі Чернівської обласної станції юних натуралістів триває обласний етап всеукраїнської виставки конкурсу «Український сувенір та новорічна композиція». Тут представлено 320 дитячих робіт. На виставках представлені роботи здобувачів освіти в закладів загальної середньої освіти з усіх куточків нашої області. На новорічну композицію представлені роботи за номінаціями «Новорічна композиція», «Новорічний сувенір», новорічний подарунок, новорічний вінок, представлені різноманітні ялинки, флористичні композиції. Свої роботи на конкурс надали школярі та дошкільнята з освітніх закладів усієї Чернівської області. Українські сувеніри допомагали створювати дідусі та бабусі, а також батьки, які разом з своїми дітьми робили поробки, сувеніри, українські народні іграшки. В конкурсі «Український сувенір» є розподіл: старша вікова категорія, перша вікова категорія і друга вікова категорія – це старші. Перша вікова категорія – 6-11 років, а друга вікова категорія – старші діти. Роботи виконані з використанням різних технік, таких як бісероплетіння, лозоплетіння, різьба по дереву, в'язання гачком, спицями, вишивка бісером, хрестом, квілінг та паперопластика. Кращі роботи представлять на всеукраїнській виставці конкурсі «Український сувенір» Національному еколого-натуралістичному центрі у Чнівській молоді в Києві.